Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі, з вами я, Сергій Громко. І сьогодні я вам розкажу, що ж це за такі препарати, які називаються фунгіцидами. Хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні корисні та цікаві відео. Ну що ж, що таке фунгіцид? Фунгіциди – це клас пестицидів, призначений для боротьби із збудниками грибкових хвороб. Препарати цієї групи мають профілактичне або лікувальне призначення. Фунгіциди з профілактичною дією здатні знищувати спори патогена, які потрапили на оброблену рослину, однак вони не допоможуть тоді, коли рослини вже уражені хворобою. В такому випадку варто використовувати фунгіциди лікувальної дії. Вони зупиняють розвиток міцелію та не допускають утворення спор. За механізмом дії фунгіциди поділяють на контактні та системні. Ну, давайте розберемося, що таке контактні, а що таке системні. Контактні препарати після обробки залишаються на поверхні рослини та знищують спори збудників при безпосередньому контакті. Ефективність таких препаратів у значній мірі залежить від тривалості його дії та ступеню отримання на обробленій поверхні, фотохімічної стійкості та погодних умов. Контактні фунгіциди мають лише захисну дію. Системні фунгіциди проникають всередину рослини та по судинній системі розповсюджуються по всій рослині. Це дозволяє їм захищати новий привіст, який вже з'явиться після обробки. Ці препарати пригнічують розвиток збудників безпосередньою дією на них або в результаті обміну речовин в рослині. Фунгіциди системної дії швидше поглинаються рослинами, а тому ефективність їх дій значно менше залежить від погодних умов порівняно з контактними препаратами. Переважна їх більшість має як профілактичні, так і лікувальні властивості. Окремо виділяють фунгіциди із трансламінарною властивістю. Що ж це за властивість? Трансламінарність – це здатність препарату проникати крізь товщу листка з обробленого боку листової пластини до необробленого. Це забезпечує більш ефективний захист від збудників, ну і дає змогу захищати нижній бік листка. Бо на нижній бік листка, як зазвичай, робочий розчин не попадає. Тому ефективність його з такою властивістю в рази краще. Також на ринку широко представлені комбіновані фунгіциди, які у своєму складі мають діючі речовини контактної та системної дії. Контактна діюча речовина бореться із збудниками на поверхні рослини, а системний компонент пригнічує їх розвиток всередині тканин. Таким чином досягається найбільш повний захист обробленої культури. Ось я вам коротко та в загальному розповів, що таке фунгіциди та яке в них призначення. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!